Роман Цвях нещодавно приїхав до Тернополя. Для нього в обласному центрі все нове та незнайоме, тому звертаю увагу на кожну цікаву будівлю. І от 4 серпня, рухаючись центром міста, зупинився, щоб зробити кілька світлин архікатедрального собору. До нього одразу ж підбіг паркувальник і почав нецензурно висловлюватись, вимагаючи кошти за стоянку. Будь-яких документів на прохання водія, які надають йому право на збір коштів паркувальник, не надав, каже Роман. Підходить людина, зразу требує 6 гривень. Причому требує в такій формі, знаєте, ну як я не знаю, як сказати так, щоб то було м'яко. По-перше, що запах стоїть від людини, я розумію, що десь він там вчора віддихали, перегар. На просте питання, просто представитись, якісь пред'явити документи, чому я саме маю заплатити 6 гривень. От, якщо я бачу, що є рядом паркомат, ну нема питань. І я знаю, що якщо я постою 2-3 хвилини, то це ж не обов'язково платити, правильно? На що я чую відповідь таку лайку, і таку лайку, знаєте, смачну, з матами, з прокльонами. І от така реакція перша у цього паркувальника. Після чого, як ми визвали поліцію, так, паркувальників всіх здуло. Як зазначив приватний підприємець, що обслуговує кілька паркоматів у Тернополі, зокрема і той, що знаходиться поблизу архікатедрального собору, про інцидент знає. Працівник, який нецензурно висловлювався на адресу водія, вже поніс відповідальність, запевнив підприємець. Тим більше, зазначив власник паркоматів, водії мають право на безкоштовну 5-хвилинну стоянку. Ну він був оштрафований у мене, тобто там згідно... Згідно чинного законодавства, плюс ми їх залучаємо до роботи громадських робіт, от, щоб він розумів відношення до людей і як правильно треба ставити. При будь-яких зауваженнях до роботи паркувальників підприємець рекомендує звертатись на номер гарячої лінії, який вказаний на інформаційній дошці парковки.